Доброго дня, шановні партнери. Ми знаходимося у Львівській області на полі цибулі Vision. І сьогодні я хочу поговорити про певні такі агрономічні, агротехнічні моменти вирощування цибулі типу Райсбергер. Отже, щоб виростити гарний врожай цієї цибулі, треба мати кілька таких, дотримуватись кілька таких правил. Перше, треба правильно розмістити цю кількість насіння, яку ви запланували, на гряді, тобто на полі. Перевагу при розрахунку, наприклад, ми собі порахували, що в наших умовах 1 мільйон насінин – це окей. Перевагу ми надаємо не густоті в рядку, а, скажімо так, густоті на гряді. Тобто треба зробити максимальну кількість рядків, і щоб в ряді у нас було якомога менше кількість насінин на погонний метр. Чому це так? Тому що Райсбергер, коли ми бачимо ось тут, коли йде загущення, його цибулинка не може виростити великою. Ось тут добрий приклад. У нас є велика така під 200 грам, трошки більше 100 грам, ну і така 50-грамова, бачите. Ось, це такі його особливості, тобто вони ростуть трошки повільніше, ніж цибулі середнього дня, іспансько-американського типу, тому для них важливо рівномірний розподіл по рядочку. Тобто густота в рядку не має бути така досить висока. А другий момент – це пов'язаний з тим, як правильно висіяти. Тобто максимально низька швидкість руху сівалки – 2-2,5 кілометра. Ніхто нікуди не спішить, потихеньку сіємо, щоб був рівномірний висів. Це дуже важливо для райсбергерів. Таким чином ви тоді можете отримати рівномірні і гарні великі цибулини. Пам'ятайте, що кожне, наприклад, зміщення цибулинки – це мінус 50-100 грам на одній цибулині навіть. Давайте подивимося трошки конкретно, ці всі слова переведемо в цифри, зрозумілі показники. Якщо ви працюєте на то, щоб отримати такий от 6-7 см калібр для супермаркета, для довготривалого зберігання, тоді ми дотримуємося густоти в рядку, ми висіваємо в одинарний рядок там 16-17 насінинок, в одинарному рядочку, так. Так у нас тоді густота буде, за такою схемою, як тут в господарстві, на 1,60 м між коліями трактора, у нас густота буде, порядка близько мільйона насінин ми висіємо тут. Якщо ви хочете отримати такі крупні цибулинки, які потім здавати там на переробку кудись, на свіжий ринок, чи у вас заказ на такі великі, тоді треба дотримуватися меншої густоти, висівати в рядочку десь 12 штук, і у нас вийде десь під 750 тисяч на гектар висів насіння. Якщо ми глянемо зараз, у нас між центрами цибулинок десь 6-7 см. От, це нормальна густота для отримання от такої цибулинки, от діаметром сімерочка. От, для райсбергера це буде супер. На даний момент на цьому полі 115 день відсходів. Шийка вже все, бачимо, закриваємось. Луски утворюються, ще корні трошки живі, тому що волога в наших умовах, дощі, кожен тиждень дощі, але ми бачимо, що цибуля не тріскається тут, тобто нема такого, як, наприклад, в цибулинках там середнього дня, вони можуть при цій волозі тріскатися. Да? Райсбергер, він твердий, він вже так сильно не качається, це його велика перевага для перезволожених умов. Ще часто в райсбергів відбувається такий момент, коли густота хромає, у нас виростають такі рослини, які можна назвати дубами. Тобто така потужна вегетативна маса, не настільки велика цибулинка, як би хотілося. Тому ще раз згадуємо те, що я казав на початку відео, акуратно, дуже прецизійно, точно підходимо до формування густоти, щоб не було таких дубів. Вони просто качають забагато вологи. Самі такі, скажімо, фантастичної цибулини тут нема, вона тут більше 200 грамів, може навіть 250, ось, так що акуратніше. Ще одною особливістю райсбергерів є його водоспоживання. Листова маса у них потужна така, потужніша, ніж у середнього дня цибулин, і відповідно вона качає дуже багато води. Тому поливайте завжди їх більше, ніж ви поливаєте ваші цибулі середнього дня. Тобто це не значить, що ми маємо заливати з один раз більше, може просто частіше. Буває таке на піщаних ґрунтах, там навіть два рази в день каплю включають, тому будьте до цього уважні. Якщо у вас основне поле – це якісь американець чи іспанського типу цибулина, все одно звертайте увагу, як поводить себе райсбергер і яка під ним земля. Тому що тут є велика різниця, особливо на легких ґрунтах. Отже, підводячи підсумки по райсбергерам, пам'ятайте, перше, це вибір густоти, в залежності від того, яка у вас технологія, є полив, нема поливу, призначення,
Тобто наша рекомендація від 750 тисяч до 1 мільйона на гектар. Хороша стартова заправка, хороша фертигація, тобто удобрення через каплю, хороший полив, в кінці добре азотне живлення. І ви здивуєтесь отриманому результату.